Міністерство оборони розглядає можливість сповіщати чоловіків про необхідність з'явитися у ТЦК через електронне сповіщення. Про це заявив міністр оборони Рустем Умеров. Цитую, ми проаналізували різні бази даних. Вирішимо, як ці дані облікувати, тому що це військовозобов'язаний, чи військовослужбовець, чи вже ветеран. Після обліку чи ця категорія чоловіків буде взагалі запропонована на військову службу чи ні. Тобто це достатньо величезний механізм, який треба обговорювати покроково. Водночас він сказав, що подібні запрошення отримають чоловіки, громадяни України і за кордоном. Якщо ми вже ухвалимо рішення по категоріям, запрошення надішлемо всім, сказав умеров. Умеров додав, що міноборони працює над технічними рішеннями, щоб цей процес був цивілізованим. Ну а по всій Україні триває процес видачі повісток. От, наприклад, у соцмережах з'явилися фото із чернівців місцевих ТЦК і їхніх крупних рейдів на місцеві супермаркети. Пишуть, що на фото можна бачити, як поліція дає працівникам ТЦК настанови перед рейдами. Ну, а українцям тим часом радять готуватися до тотальної мобілізації важкої зими. Таку заяву зробив начальник служби авіації та ППО 3 ї окремої штурмової бригади Василь Самовар. Українцям потрібно готуватися до тотальної мобілізації, тренуватись, готуватись, готуватись до поганої холодної зими. Звичайно ж, так і 24-й рік буде. Набагато важчим, ніж 23 третій, 22 другий разом взяті, на жаль. Ну що ж, от такі новини. А ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, сподобалась вам ця новина чи ні, для нас це дуже важливо.